За перемовини з очільниками міста щодо виділення земельної ділянки, тому що стратегії державної ці кошти нам передбачені, але нам треба все-таки визначити, де його будуть будувати. Тому що при попередньому керівнику планувалося одне місце, зараз бачимо інше. Тобто йдуть перемовини, я вважаю, що в цьому році ми вже повинні розпочати цей процес. Друге, це, ви знаєте, будівництво спортивно-видовищного комплексу на Петра Юрченка. Плануємо завершити до кінця року його. Там три басейни, басейн на 50 метрів, які відповідають всім стандартам роботи не тільки державним, але й для проведення чемпіонатів Європи та світу. Там ще є додатковий басейн для тренування, є басейн для реабілітації і відновлення.